Пробування поки що немає в реєстрі. Ну, найближчими роками планується вводити в реєстр. Він також характеризується високою урожайністю, стійкістю до ранньовесняних заморозків, зниження температури та підвищених температур під час цвітіння. Використання на зерно. Також добрий гібрид, добровідомий вже вам гібрид, думаю, універсального напрямку використання можна, ну, переважно на зерно. Добра урожайність, єдине, треба обережно в насінництві з гербіцидами 2,4-D групи, особливо, якщо не в відповідні фази внесення, якщо трохи пізніше, то можуть бути проблеми з насінництвом. Ну, в насінництві всі, думаю, добре знають, що обережно треба бути з гербіцидом. Де 50? Да. Можу не казати. Да. Ученый. Демпієста. Також добре відзначається по сухостійкістю та гарною втратою вологи. Хоча відзначається добра ремонтантність. Довго залишається зеленим. Полокремністий. Да. Модифікований, добре витримує посухи, рекомендований для степу, лісостепу і полісся. Ну, самі бачите, що добре витримує посуху. Корунд, он же ж на хатин похожий, правильно? У нього мама одна, материнська форма, просто раніше. Дим Фортиці також одна з класичних представників. Добре відомий гібрид, трохи модифікований. Будеш продавати, рекомендував.